осіб на прекрасний наш форум, який має обласне значення і має таку назву «Підвищення якості кадрового забезпечення закладів позашкільної освіти». Сьогодні такі питання важливі будуть розбиратися, будуть обговорюватися. Це саме підготовка кадрового складу наших позашкільних закладів. Тут знаходяться директори позашкільних закладів і Володимир Дуброва, це наш технічний центр позашкільний, і Сусакіна Людмила, яка веде обласний кулінарно-туристичний центр. Андрій Юрійович Пільняк, Так. військово-патріотичний, національно-патріотичний. Національно-патріотичний центр. І багато приєднуються. Зараз прийде Биков Валерій Олександрович, який веде Малу академію наук в нашому регіоні. І багато приєдналися директорів. Я думаю, сьогодні практикоорієнтований такий ми проведемо захід. І я думаю, що сьогодні дуже багато цінного ми узнаємо саме з функціонування, сучасного функціонування закладів позашкільної освіти, і це все, що необхідно для того, щоб заклади успішно функціонували. Справа в тому, що позашкільна освіта зараз виходить на перший план у зв'язку з військовими діями, з війною. І дітям просто необхідно бути залученими до різних студій, до різних гуртків, де вони проходять реабілітацію і де вони себе реалізують і свої таланти. Ви знаєте,